Дамир. Знаходиться на лісовій дорозі, також видвинутий спостережник на 250 метрів вперед. Холодець. Командир ВОП «Царська охота». За моє перебування надзвичайних ситуацій не було. Ще 5 нервів. Дома побудь, а там вже як вийде. А родом звідки? З Харкова. Харков? Харківський? Ні, я Ровенський. Ровенський? Будемо їхати. Дякуємо за службу. Дякую. Там простріл там, да, йде? Да, ну, до угла можна, просто не на всіх буде. Дійсно, для нас взяття промзони було дуже важливо. Чому? По-перше, ми захистили Авдіївку від постійних обстрілів, які відсюди проводились по жиловим кварталам. А по-друге, взяття промзони фактично дуже серйозно змінило на нашу користь оперативну обстановку в цьому секторі оборони. Ми встановили контроль над основними транспортними розв'язками і оборони. Я дуже дякую всім вам за ту щоденну героїчну службу. І в вашому обличчі я хочу подякувати всім воїнам, які і брали промзону, і сьогодні її захищають. Наказом секретаря Ради нацбезпеки і оборони України спеціальною відзнакою апарату Ради нацбезпеки і оборони України нагороджено. Дякую за службу. За можливість завжди. Служу українському народу. Щодня ви робите героїчні вчинки. Ви, ваші побратими, ті, хто працює, воює тут. Я думаю, що і міністр оборони не обійде своїм наказом, і президент відмітить державними нагородами. Друзі, ми зараз тільки повернулися з промзони під Авдіївкою, ви знаєте, це найбільш сьогодні гаряча точка. Служу народу України. Дякую. Служу народу України. Дякую. Дякую, що добралися. Служу народу України.